Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна архієпископа Константинопольського Золотоустого і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, сьогодні православний світ святкує 12-те свято. І ми з вами відслужили цю літургію і молилися до Богородиці, до нашої покровительниці, до нашої Матінки Божої, яка в цей день зачала від Духа Святого і породила нам через певний час Сина Божого, нашого Спасителя, який прийшов у світ, щоб спасти цей світ від гріха, щоб визволити його із темряви гріховної, звільнити людину від пут гріховних, показати людині вільний шлях до спасіння. Господь створив людину вільною і дав їй право вибору, чи бути з Богом, чи бути з іншою силою. Коли людина обирає Бога, то вона йде цим шляхом, йде в істині, тому що і сам Христос є істина, і всі її життя людини такої пов'язується з Богом, і людина така йде вірним шляхом до спасіння своєї душі. Але сьогодні благовіщення, і це є, називаємо ми це свято початком нашого спасіння. Тому що в цей день ангел Гавриїл звістив благодатній про непорочне її зачаття, що вона зачне від Духа Святого і стане матір'ю Бога нашого. Ми, браті і сестри, у своїх молитвах найбільше звертаємося до Бога і до Матінки Божої. Чому ми до неї звертаємось? Тому що вважаємо її нашою небесною матір'ю всіх людей. І тому, що вона є близько до престолу Бога. І завжди, як мати, любляча мати, кожна мати любить свою дитину, так Богородиця любить людей своїх віруючих. І тому вона завжди підносить молитви до Бога за нас грішних, коли ми молимось до неї. По-особливому звучить ця молитва в нашому Покровському храмі, тому що наш храм освячений в честь покрови Пресвятої Богородиці. І сьогоднішнє Євангеліє, якщо ви помітили, закінчується такими словами. «Я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму». Браті і сестри, тобто вона повірила в те, що вона стане матір'ю Божою, що вона обрана цю велику місію бути матір'ю Спасителя, Сина Божого. Браті і сестри, які важливі це слова для нас з вами, тому що ми часто поступаємо по своїй волі, не розуміючи, не знаючи, не навчені ми і так далі з різних причин, горді ми, і думаємо, що ми найрозумніші, і поступаємо в житті по своїй волі. Але, браті і сестри, коли ми будемо поступати по Слову Божому, як це робила Богородиця, то наше життя буде зовсім інше. Як же почути це Слово Боже, браті і сестри? Дуже просто. Треба читати Святе Письмо, читати Святе Євангеліє, читати життя святих отців. І ми з вами зрозуміємо, що є гріхом, а що є корисним для нашої душі, для нашої плоті. Чому ми страждаємо? Тому що ми задовольняємо більше плоть, а за душу ми забуваємо. А душа, вона потребує такої ж їжі, як і плоть, тільки духовної їжі. Коли ми окормлюємо цю душу, тоді нам легше у світі, бо ми розуміємо багато інших речей. Ми починаємо, коли ми молимось, коли читаємо, ми починаємо розуміти істину.
І ця істина є правильним вибором у нашому житті. Тому, браті і сестри, пам'ятайте це. І, як правило, ось за багато років служіння свято Благовіщення є таким радісним, великим святом, тому що приходить весна. Починаються прекрасні сонячні дні, і ми радіємо. Але цього року, браті і сестри, це свято сумне, тому що ми знаходимося в такому стані, кожен із нас, і не кожен з нас може справитися з тим, що відбувається. Втрачаємо рідних, близьких, втрачаємо наших знайомих, і нам важко жити. І ще важче нам зрозуміти тих, хто прийшов на нашу землю, щоб знищити Україну. Сьогодні вранці я прочитав оце звернення чи постанову їхньої думи. Браті, це страх. Це страх. Там вони пишуть прямим текстом, що український народ повинен бути знищений. Тому що він, оказується, заважає Росії. Ну, там страшні речі, це треба читати, не хочу зупинятися. Ось воно вже появиться, і ви самі прочитаєте. Що вони хочуть? Вони хочуть знищити всю еліту, інтелігенцію, знищити патріотів, оставити тільки, вибачте, якусь частину людей, які будуть покірно виконувати. Вони планують знищити повністю культуру, церкву, мову, все це знищити, тобто стерти з лиця землі. І це вони пишуть відкрито. Це їхнє рішення таке. Тобто, розумієте, ось ці демонічні речі, які зрозуміти віруючій людині дуже важко, тому що не може так людина себе вести як людина. Тим більше православна людина, тим більше проти православної людини. Це є страшний, тяжкий гріх. Це означає, що цей народ одержимий демонічними силами. У Бога він не вірить. Там тільки частина людей є, звичайно, які вірять. Частина людей є, які розуміють. Але переважна більшість – це біомаса, яка втрачена для Бога і втрачена для людства. Тому що це загроза не тільки Україні. Сьогодні Україні, завтра іншим країнам. І тому, браті і сестри, сумне наше Благовіщення. Але ми, от як віруючі люди, ми розуміємо, що Бог завжди правий. Бог завжди з тими людьми, які правду творять. І Бог з тими людьми, де правда. І правда однозначно на нашому боці. Бо ми не йшли на чужу територію, ми будували свою державу, як хотіли. Хотіли ми побудувати її такою європейською, щоб люди жили заможно і все. У нас багато пороків було і в владі, і кругом. Але люди і всі старались, вірили в це, що ось буде краще. І було краще, дійсно. Ось вони ж самі підтверджують. Коли вони побачили під Києвом оці всі будинки, села, сказали: о, так они, как они богато живут. Да я такого дома никогда за всю жизнь не построю. Вот смотри, у них что-то тут такое. Та то ж унітаз, вони його не бачили, ребята. Ось рівень життя, розумієте? Різний який. Тобто ми хотіли ось будувати свою державу, але ворог не хоче, щоб хтось був кращий від нього, щоб був розумніший від нього. Вони хочуть зробити з нашої держави рабів. І ці речі, що вони таке творять і вбивають мирне населення, це говорить про їх дійсно одержимість. Але я вже сказав, що правда на нашому боці. І ми теж почуємо благу вість про те, що ми перемогли. Трошки часу, звичайно, жертви, все це боляче дуже. Але нам просто нема куди відступати. Якщо ми відступимо і ми не переможемо, значить
нас існувати не буде як нації, як народу, а ми ж козацького роду. І в наших жилах, як писав Симоненко, козацька кров нуртує і гуде. Тобто ми ще здатні перемогти цього ворога. І тоді станеться, як писав наш Тарас Шевченко, наш великий кобзар. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших. Ото він писав тоді, про них говорив, що дітей ваших потече. Все буде добре, перемога буде за нами. Тому, браті і сестри, не страждайте, пам'ятайте, що оці всі, не бійтеся про них говорити зле, тому що вони спокусники. Вони спокушають нас на те, щоб ми їх ненавиділи, щоб наша армія їх убивала. Вони спокушають. А пам'ятаєте слова Спасителя, який сказав, краще б не родитися тій людині, яка спокушає. Тобто, розуміємо, що вони за все заплатять. За все, якщо наш суд земний, але Божий суд буде ще судити, а він справедливий, він не взятки не бере нічого, він знає кожну людину, і кожна людина відповість і за ті знасилування діток 9-літніх, і за те вбивство, за все вони заплатять. Велику ціну ще при земному житті, а при Божому суді дуже страшну ціну заплатять своїми душами, перебуваючи в гієні вогненій. Тому, браття і сестри, тримаємося. Благовіщення прийшло, добра вістка до нас прийшла, і ще ми почуємо добру вістку, як я вже сказав, про перемогу над цими рашистами, над цією бедломасою невихованою, нехристиянською, над цими кирилами, які дозволяють це і публічно заявляють про те, що вони благословляють убивати нас. Хай їх Господь засудить за всі ці діяння. А ми, браті і сестри, на своїй землі будемо боротися до останнього. І переможемо, це однозначно. Хай вас всіх благословить Бог святом благовіщення Христа.